35-річний хмельничанин Артем Степанишин загинув на фронті 6 листопада, розповідає його подруга, волонтерка Тетяна Юзипчук. Він не був кадровим військовим. Коли почалась велика війна, він приїхав в Україну, бо був за кордоном на роботі, і пішов захищати країну. За це йому велика честь. Він вчинив як справжній чоловік. Ми спілкувалися на Покрову, ми кожен день з ним переписувалися, коли в нього був зв'язок. Він підтримував нас всіх, мій чоловік також на фронті, постійно підтримував і казав, що все буде добре, ми обов'язково переможемо і так і має бути. Житейське море, схвильоване бурі напасти бачачи. Любив мандрувати. Ми неодноразово з ним зустрічались в походах, разом зустрічали великою компанією в Карпатах Новий рік. З його дружиною, дитиною спілкувались. Дуже-дуже боляче і важко втрачати друзів, особливо таких молодих, яскравих. Христос, моя сила, Бог і Господь. Це жорстока війна. І кожен має пам'ятати, що ці хлопці і дівчата, які зараз віддають своє життя, це найбільше, що вони можуть зробити для цієї країни. У бліндажі попав осколок йому в голову. Цього ж дня в останню земну дорогу проводжали 33-річного старшого солдата Романа Омелечка. Яким він був, згадує сусід загиблого Віктор. Хороший хлопець, спокійний, ніколи не був конфліктний, поважав сім'ю, працював на базарі. Ой, Христе, душу раба твого. Біль, смуток, сльози розривають серце. Мені дуже боляче, боляче передати. Ми дуже сумуємо всім класом, що з нас таке горе в класі. Покой, спаси нас, справи на раба твою, сили його дворах лиш, як про це написано. Він пішов на війну десь 2 місяці назад. В п'ятницю подзвонили, мені сказали, подзвонила мені мама, сказала, що Роман загинув. Благословений си, Господи, навчи мене оправдань твоїх. Хочемо виразити і подяку батькам за такого сина, за героя, який загинув за нас, за наше мирне небо. Хай Бог посилає йому царство небесне. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Олександр Гришевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.